Доброго дня, шановні українці та Україна! Сьогодні на календарі 4 червня 2025 року. І в Києві сонячно. Вчорашній день був також сонячний, але ввечері було похмуро, блискало дуже довго, а потім був невеличкий, недовгий, великий дощ. Отак краще сказати. Дощик був гарний, але недовго. І погода знову сонячна. І я бажаю, щоб попри всіх невзгод, бід, тривог, у вас також в родинах і у вас на душі все було сонячно. Бережіть себе, бережіть свою родину, все у нас буде добре. Я надіюсь, що мир та добротна Україна нас чекають. Я вас дуже прошу і дуже цього хочу. Всього найкращого. З вами ваша Наталя Миролюб.